Сезон нересту розпочався у цей період. Забороняється рибалити з човнів. Ловити рибу можна хіба що вудкою та у світлий період доби. Так, на Кам'янському водосховищі вилов обмежили до 9 червня, на Каховському до 19 червня. Про це повідомили в Департаменті екології та природних ресурсів Дніпропетровської облдержадміністрації. За недотримання обмежень порушник усвітить світить штраф. Повідомляти про порушення можна на гарячу лінію Дніпропетровського рибоохоронного патруля за телефоном 096… Чотириста нуль два, п'ятдесят.